Спалах інфікування коронавірусом зафіксували на Хущині у селі Липча. На початку тижня у 7 осіб ПЛР-тести дали позитивний результат. Троє жителів у лікарні. Тоді ж у селі оголосили карантин. Серед інфікованих є трирічна дитина, вік інших – від 50 до 80 років. Якщо раніше люди від тестування відмовлялися, то на сьогодні мобільною бригадою було відібрано 14 зразків для ПЛР-дослідження щодо виявлення COVID-19. За даними Хуської РДА, на самоізоляції перебувають 67 осіб, з якими контактували хворі. Населення Липчі складає 4800 осіб. За словами сільського голови, із початку епідемії додому повернулися близько тисячі заробітчан. На таку кількість населення вже 7 випадків, то я думаю, що це велика кількість. По селу ситуація така, що приїзді в село встановлений пост, де є представник первинної ланки медицини, який вимірює температуру, плюс є служба представник, який теж обробляє по зовнішньому колеса машини, які в'їжджають і виїжджають з населеного пункту. Потім представники поліції і ДНС. До мене дуже багато зверталося людей, щоб забезпечити нашу амбулаторію тестами. Якщо вчора було проведено один тест і 9 відмов, то сьогодні вже навпаки 14 тестів проведено. Поліція перевіряє, що люди знаходяться, особливо ті, хто із кола контактуючих осіб, що їх поліція перевіряє. Більшість людей передналяканих і ставляться до цього всього серйозно. Є люди, які сміються, але більшість людей ставиться до цього так серйозно.